Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про захист трудових прав вагітних жінок і молодих мам. Співробітниця з моменту настання вагітності підлягає особливому захисту. Роботодавець під час вагітності працівниці не може розірвати з неї трудовий договір. Однак в цьому випадку важливо, аби вагітність була підтверджена медичною довідкою. Трудовий договір, укладений на визначений термін або на випробувальний період на місяць і більше, який би закінчився після третього місяця вагітності, має бути продовжений до дня пологів. Однак це положення не стосується строкових трудових договорів, укладених для заміни працівника під час його виправданої відсутності на роботі. Таким чином, договір про заміну буде розірвано після закінчення терміну, на який він був укладений, навіть якщо під час його дії працівниця завагітніє. У Трудовому кодексі зазначено, що трудовий договір не може бути розірваний під час вагітності. Це означає, що якщо працівниця завагітніла протягом строку попередження, наданого роботодавцем, то роботодавець зобов'язаний відкликати заяву про розірвання договору за попередженням. Положеннями Трудового кодексу передбачені ситуації, коли роботодавець все ж таки може звільнити за попередженням або ж розірвати трудовий договір з вагітною жінкою. Це може статися у двох випадках. Перше, коли виникають обставини, що обґрунтовують розірвання договору без попередження з вини працівника, тобто в так званому дисциплінарному режимі. Або ж другий випадок – у разі банкрутства або ліквідації компанії роботодавця. Вагітні не можуть працювати понаднормово або вночі. Крім того, вагітні працівниці не можуть бути делеговані поза штатне місце роботи або зайняті в системі перерваного робочого часу без їхньої на це згоди. Роботодавець, у якого працюють також у нічний час, зобов'язаний змінити графік робочого часу на період вагітності працівниці таким чином, аби вона могла виконувати свою роботу не в нічний час. А якщо це неможливо або недоцільно, то треба перевести працівницю на іншу посаду, яка не потребує роботи в нічний час. Так само, якщо вагітна жінка виконує роботу з надмірними фізичними навантаженнями або небезпечну чи шкідливу, яка може негативно вплинути на перебіг вагітності, то роботодавець зобов'язаний перевести працівницю на іншу роботу, а якщо це неможливо, то звільнити її від зобов'язання виконувати роботу, зберігаючи право на заробітну плату на необхідний період. Робочий час вагітних при виконанні роботи біля моніторів не повинен перевищувати 8 годин на добу і 50 хвилин у кожній робочій годині. Тобто час використання екранного монітора не може перевищувати 50 хвилин за раз, після чого має бути перерва не менше 10 хвилин, яка входить у робочий час. Роботодавець зобов'язаний надати вагітній працівниці відпустку з роботи для проходження медичних оглядів, рекомендованих лікарем у зв'язку з вагітністю, якщо їх неможливо провести у неробочий час. За працівницею у цей момент зберігається право на оплату праці за час відсутності на роботі з цієї причини. Працівниця, яка годує дитину грудьми, має право на 2 півгодини перерви на роботі, що включаються в робочий час. Працівниця, яка годує грудьми більше однієї дитини, має право на перерву по 45 хвилин. За бажанням працівниці цей час може сумуватися, і це буде одна довга перерва тривалістю або година, або півтори години. Якщо працівниця працює менше 4 годин на добу, то вона не має права на перерву для годування дитини грудьми. А якщо тривалість робочого часу працівниці не перевищує 6 годин на добу, то вона має право тільки на одну таку перерву. Працівник, який виховує хоча б одну дитину віком до 14 років, має право на оплачуване звільнення від роботи на 16 годин або ж на 2 дні протягом календарного року. Таке звільнення для догляду за дитиною надається погодинно для працівника, який працевлаштований на неповну ставку і визначається пропорційно до його робочого часу. Неповна година відпустки заокруглюється в цьому випадку до повної. На цьому все, друзі. Це були основні правила і положення, які стосуються захисту трудових прав вагітних жінок і молодих мам. Побачимося з вами скоро. З вами була Олена Міщенко.